Кругові розв'язки на перехресті вулиць Незалежності, Чехова, Кошута та Чехова робітнича Заводська Лазівська є важливими елементами місцевого транспортного сполучення в Тячеві. На сьогодні їх ресурс практично вичерпаний, адже потік транспорту тут досить насичений. Отож, для того, щоб умови пересування як автомобілів, так і пішоходів були комфортними та безпечними, ці ділянки планують оновити. Наразі роботи на одній з кільцевих розв'язок біля супермаркету «Алма» вже розпочалися. Проводиться це для того, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху як автомобільного, так і пішохідного руху. Розроблена вже проєктна документація. Згодом, після проведення всіх необхідних процедур згідно законодавства, буде розпочато роботи і на інших кільцевих розв'язках. В ході робіт тут з'являться нові елементи задля впорядкування руху автотранспорту та пішоходів. Буде влаштовано острівки безпеки для організації руху автомобільного транспорту і його врегулювання, також для руху пішоходів через кільцеві розв'язки. Так як рух пішоходів досить насичений, є там торгові центри. Будуть нові пішохідні переходи, буде нанесена розмітка, всі дорожні знаки і, відповідно, перетинаючи проїзну частину, пішохід зупиняється на острівку безпеки і пропускає транспорт, і, відповідно, рухається далі. Також передбачене є укладання нового асфальтного покриття, а також завершення ремонту центральної дороги. У міській раді кажуть, роботи проводитимуть у комплексі і планують завершити до кінця року. Але зауважують, що їх темпи будуть залежати як від погодних умов, так і від інших об'єктивних чинників.